Мер Херсона Володимир Миколаєнко під час сесії міської ради оголосив про вихід з партії «Батьківщина». Перед початком сесії міський очільник зазначив, на час виборчого процесу я припиняю своє членство в партії. Я прийшов сюди, дійсно, від партії «Батьківщини», але мав підтримку практично всіх демократичних політичних сил і громадських організацій. І коли мені сьогодні пропонують перетворити свою присутність тут на розправу над чиновниками по політичній приналежності або за якимось іншим принципом. Те завдання, яке мені було поставлено, весь адмінресурс повинен працювати на батьківщину, я не сприймаю. Весь адмінресурс, в гарному сенсі цього слова, повинен працювати на громаду. Крім цього, стало відомо, що згідно з даними офіційного реєстру Міністерства юстиції України була зареєстрована політична партія «Блок Володимира Миколаєнко». Я сподіваюся, піде також достатньо активна молодь на вибори під цим брендом. Я, чесно кажучи, не визначався, як мені в цій ситуації бути. Я думаю, що найкраща позиція – бути над політикою. Все ж таки займатися виключно господарськими справами. Для цього потрібно бути все ж таки самовисуванцем. Бо оцей диктат політичних сил, він нічого гарного не приводить.